Сьогодні свято, День Святого Валентина. Війна додає негативні елементи навіть у такий романтичний святковий день. Але валентинки роблять дива. Ми даруємо валентинки, і слово «течан» з'являються на обличчях посмішки. Зі святом вас, Днем Святого Валентина. Дякую. Ваше побажання. Всього найкращого, скорішого закінчення війни і миру нам усім. Так. А кого ще будете сьогодні? Вітати ввечері чи ні? Звичайно. Звичайно. Сладкий торт? Солодкого не буде, буде дещо інше солодке. Хорошого праздничного настроєння, щоб був цей день у всіх в душі царіла любов. Ну і, звісно, мирне небо над головою, щоб завжди у нас було. Не тільки сьогодні, але й на протяжении всього дальнейшого будущего. А подарунки покупали сьогодні? Звісно, особливо шарики з сердечками. Да, пользовались популярністю. Дякую, вас вітаю. Дякую дуже. І вам теж. Вас ви якось будете вітати сьогодні? Дружину. Дружину? Так, і невістку. І невістку, так? Так. Побажаю найголовніше здоров'я і щоб поскоріше закінчилося все, що так, у нас в Україні. Більш на думку нічого не спадає. Ну, в душі святкую. В общем, можна сказати, що святкую. Кого ви привітали сьогодні? Я сьогодні? Дівчат. Дівчат? Да, дівчат, знайомих. Вітаю всіх дівчат, хто мене знає. Своїх колег по праці. З ким працювала, з ким зараз працюю, хто мене знає. Жіночого щастя, щоб збувалися мрії. Задумані, сімейного затишку, тепла і перемоги. Вже завтра. Завтра. Вже сьогодні навіть нічого хочемо не перемоги, не бо завтра. Да, вже завтра. Сонця, тепла. Дай, щоб чоловіки поважали, любили, допомагали, спонсировали трошки. В этот день що желають? Любви, звісно ж. Уваження друг другу, терпіння. Ну, я привітала свого чоловіка коханого. А що ви йому побажала? Щоб побільше мене кохав. Всього найкращого. Здоров'я, благополуччя, достатку, мирного неба, чого і всім бажаю. І всього-всього найкращого всім. А вечором святкувати будуть? Сьогодні? Ну, думаю, трішки. Маму поздравила, маму Валентіну. Мама, ну, що ви йому побажала? Всього самого найкращого. Крепкого здоров'я, головне міра над головою. А ви когось сьогодні вітали? Дякую. Да. Кого? Коханого. Коханого? Так. І що ви йому побажали? Кохання. Кохання. І миру. І миру. Так. Так. Да. І вам теж. Дякую. Кого ви сьогодні будете вітати? Дітей. Дітей. Да. Родителей. Хорошо, подарунки хтось покупав сьогодні? Там люди купляють, купляють так. І наушники, і найголовніше, мабуть, повербанки зараз. Powerbank, так. Да, це головне. А кого ви побажаєте, що ви побажаєте і кому сьогодні ввечері? Я думаю, що нам всім мирного неба, це в першу чергу, і любові. Без кохання не буде, мабуть, нічого. Так, гарно. Так, нічого гарного. А насамперед так, миру і тихого неба. Що ви побажаєте сьогодні всім покупцям? Всім покупцям да. Гарного настрою, по-перше, мирного неба і всього самого найкращого. А покупають сьогодні щось? Звісно, да. Столи будуть ломитися. Думаю, так, да. Будуть. Дякую, гарного дня. Зі святом, а з Днем Святого Валентина, оце вам. Дякую. Подарунки покупають случайно? Так, да. Покупаєте багато і поздравляють. Вітаю, вітають, так. Да. Да. Кого ви будете сьогодні вітати, ну, крім покупців, які стоять зараз? Даже хороших знайомих. Я побажаю їм здоров'я, щастя і, мабуть, любві. Любві і миру. Все зі мною ми купимо форі. Так. Купляють подарунки, купляють венце, купляють шоколад. Шоколадні конфетки, тортики. Будуть святкувати? Я думаю, що будуть. Але ще люди будуть йти з роботи, будуть заходити. Да-да. То я думаю, все-таки Дух Святого Валентину у нас є в Славутичі. Дякую вам, зі святом вас. І кому ви будете бажати? Що сьогодні побажаєте увечері, коли повернетесь? Коли повернуся? Ну, я думаю, зараз у нас в усіх одна мрія – це перемога
наших Збройних сил України, нашої України. Звичайно, всім кохання, всім здоров'я і миру. І перемоги – це, звичайно, перемоги. Зі святом, Славутичане, з Днем Святого Валентина. І перемоги, безусловно, всім нам.